Суд через бійку у церкві. Друге судове засідання у справі сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником, відбулося у Хмельницькому. Волонтери Хмельниччини весь день приймають гуманітарну допомогу від населення херсонцям, котрі мають прибути в область. У чому найбільша потреба? У Хмельницькому працює благодійна трапезна. Кого годують? На друге судове засідання у справі сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі, з'явились обидві сторони процесу. Потерпілий Артур Ананів і двоє його представників, обвинувачений Ігор Слободян та його представник. Адвокат потерпілого Андрій Йосипов розповів Суспільному про суть поданого ним цивільного позову. Нам, як потерпілим, так і паралельно цивільним позивачам, у цьому кримінальному провадженні подано цивільний позов. Загальна сума цивільного позову складає 237 тисяч гривень, з яких 200 тисяч – це сума моральної шкоди, 37 тисяч гривень – злишком, точну суму не пам'ятаю, це сума так званої матеріальної шкоди, це шкоди завданої ушкодженню здоров'я пана Ананіва. Під час судового засідання прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу особистого зобов'язання обвинуваченому Ігорю Слободяну. Його захисник Роман Кусюк – проти. Даному клопотанню про продовження строку дії запобіжного заходу відповідно особистого зобов'язання не наведений жодний доказ на підтвердження того, що він від захисту не може ухилятися від судового засідання, яким чином не слідує потерпілого і інших свідків. Суд задовольнив клопотання прокурора. Ігоря Слободяну продовжили особисте зобов'язання на 60 днів. Посеред судового засідання адвокат обвинуваченого Роман Кусюк просить перенести слухання через особисті обставини, так як він не має змоги бути присутнім до кінця сьогоднішнього засідання. Суд дослухався. Наступне судове засідання у справі відбудеться 29 червня. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі УПЦ МП відбулась сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником. Після чого викликали поліцію та повідомили Службу безпеки України. Того ж дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ МП до Православної церкви України. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Алло, Наталі, привіт. Тебе завтра гаряча страда? Тобі завтра треба когось на допомогу. Ти знаєш, скільки людей тебе буде тут? Лілія Аршинова з Хмельницької громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», які всі сьогодні працює від ранку. Каже, всі готуються до прибуття херсонців. У сусідній кімнаті її колеги та їхні діти й онуки сортують одяг і взуття. На вулиці волонтерки складають в ящики шампуні і інші засоби особистої гігієни. Виконавча директорка організації Леся Стебло каже, вчора кинули в соціальні мережі заклик приносити посильну допомогу, і від ранку хмельничани безупинно щось несуть та везуть. Ми відчули, наскільки хмельничани включилися і зробили ревізію в своїх шафах, зробили ревізію в своїх якихось запасах. Зараз дуже важлива от людська підтримка. Хтось, можливо, має можливість когось і до себе взяти на якийсь тимчасовий період. Та каже, чого потрібно найбільше, крім продуктів тривалого зберігання. Засоби гігієни, вологі серветки, зубні пасти, гелі для душу, шампуні, памперси, подушки, ковдри, простирадла, навіть якщо вони і був ще вжитку, але в хорошій якості. Лікар організації Юрій Горбатюк розповідає, для початку формують набори, в які входять препарати кожної домашньої аптечки. Протизапальні, седативні препарати, знеболюючі, серцево-судинні. Значно збільшаться обсяги роботи, тому що люди будуть потребувати і належної медичної допомоги. Частково це на себе візьме, звичайно, держава і комунальні наші заклади охорони здоров'я, але потрібно допомагати і долучатись всім. У Центрі видачі гуманітарної допомоги обласної ради, який понад рік працює на базі театру імені Старицького, теж очікують приїзду херсонців, розповідає його кураторка Анна Ємельянова. Розповідає, якої допомоги насамперед потребуватимуть херсонці і просить відгукнутися усіх, хто зможе їм допомогти. Звертаємося до підприємств міста, до просто людей, які могли би теж надати посильну допомогу у вигляді одіял, подушок, посуду, постільної білизни, засобів гігієни, мабуть, продуктів харчування, які пакетовані.
Готуються зустрічати херсонців в таборі для переселенців в селі Мартинківці Сатанівської громади. Сюди наразі прямує 20 переселенців, розповів Суспільному телефоном один із координаторів таборі Денис Остапенко. За його словами, в приміщенні табору планують розгорнути 14 п'ятимісних номерів до подальшого прибуття евакуйованих з Херсонщини. Ми спрашували людей, які будуть їхати. Речі є, їжу, може бути сухпайок, там такі там макарони, крупи, можливо, там якісь овочі, то було б непогано. Там все є, там є пральні машини, там є кухні дві, електричество там є, ліжки там, постільне, білизна, все це є. Також там є палатки, можна так палаточний городок розбити. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Будь ласка, допоможіть, хто може. Місто Олешки, космонавтів 19, Василенко Сергій та Василенко Галина, пенсіонери з вчорашнього дня, немає зв'язку, говорили, що будуть ховатися на горищі свого будинку. Допоможіть їм, будь ласка. Марія Артеменко, перша проректорка Херсонського національного технічного університету, що нині діє на Хмельниччині, читає повідомлення з групи жителів херсонських Олешок. Каже, заклики про допомогу тут не поодинокі. У нас залишилися співробітники на в Олешках. До речі, один зі співробітників провів ніч у сусідів на другому поверсі, чекаючи, що його хтось забере. Але ворог нікого не евакуює, це люди самостійно, волонтерськими силами, в кого залишились лодки, вони підбирають людей і вивозять туди, де ще сухо. В Олешках херсонка Марія Артеменко жила 15 років, розповідає, після підриву Каховської ГЕС її місто частково опинилося під водою. Зокрема, будинки в низині, подвір'я школи, де навчалися її діти, і дорога з міста. Це траса з Херсону на Олешки, як ми кожен день їздили на роботу до Херсона. Голова вченої ради Херсонського національного технічного університету Олена Чепелюк дивиться на фотографії з рідної Херсонщини, розміщені на стіні кабінету. На цьому фото зображена набережна міста Херсона. Я бачила відео, на якій вода майже підступила до цієї набережної. Наскільки от зараз вона затоплена чи ні, я не скажу. Але тут от дійсно той район, який потерпає від повеню. Набережну Олена Чепелюк називає улюбленою локацією прогулянок і дозвілля місцевих і гостей Херсона. Розповідає про місце відпочинку, зруйновано внаслідок підриву Каховської ГЕС. В Херсоні є така культура дачна. Майже у кожного жителя є дача на березі Дніпра. Якщо її нема, то ми знімаємо ці дачі. І от я, наприклад, кожного літа я знімала дачу на Дніпрі. І я там мешкала 2 тижні, була в усамітненні, і для мене це було дуже ресурсно, це найкращий відпочинок. Зараз я розумію, що ці всі дачі затоплені, що їх більше не існує, але відбудуємо. Студенти Херсонського національного технічного університету моніторять ситуацію на Херсонщині. У студентки Ольги Ковальчук залишилися рідні в селі Дар'ївка на Херсонщині. Від бабусі розповіла, дізналася, в якому воно стані. Там, де були камиші, їх уже нема, там, де були дерева, їх теж нема. Виглядає досить страшно і странно, тому що непривично таке бачити. Перша проректорка Херсонського національного технічного університету Марія Артеменко говорить про перші відчуття після побаченого відео про Каховську ГЕС. Емоції, мабуть, були схожі на ті, що були 24 лютого, коли в місто почали заїжджати танки. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Коли боєприпас проходить по каналу ствола, залишається, що на медній цьому пояску зуб'я, які пройшли цей канал ствола. Все, боєприпас ми знищуємо на місці. Саперній справі навчають в одній з військових частин Хмельницької області як військовослужбовців із бойовим досвідом, так і мобілізованих, які зовсім такого не мають і не служили у війську. Житель Миколаєва Анатолій Жуков у Збройних силах України воює 17 березня минулого року. Прийшов воєнкомат, говорю, у мене срочки не було. Мені говорять, а куди ж тебе без срочки, нічого не вмієш. Я говорю, ну, тим не менше, все ж хочу попасти. Спросили, чим на гражданський займався, говорю, ювелір. Ну, сказали, все, якраз сапер і пійдеш. Воював на Донецькому напрямку, розповідає Анатолій. Ставили протитанкові поля, ну, техніку пытались остановити, ми там здержували в районі Лиман. Посадки, поля, ночь, все, що запам'ятається. Там по місту більше обучали, як встановлювати міни і поля. А тут вже більш углублені знання іменно по саперному ділу. За словами Анатолія Жукова, сьогодні на занятті знешкоджуватимуть артилерійські боєприпаси. Групові, такі одиночні. Будемо зараз
На практике попытаем у минного управления МОН-90. Саперное дело, это постоянно надо его усовершенствовать. Нет предела совершенства. Зачищаем провода, чтобы подогнать электродетонатор и підірвати боєприпас. На початок занять я завжди питаю, хто готовий бути сапером. Бувають моменти, коли наші курсанти, солдати, вони кажуть, що не готові. Відповідно, ми їх міняємо. Хлопці з повною виткою готуються до цієї роботи. Вони вивчають, вдосконалюють свої навички, особливо ті, які приїхали вже зі сходу і мають бойовий досвід. Працюю з різними типами боєприпасів, каже викладач саперної справи Юрій. Так що сказати, з якимось певним елементом ми не працюємо. В нас все. Все, що лежить на землі, на сьогоднішній день розглянемо, як підготувати їх до знищення, як працювати в польових умовах, як працювати на місцевості, як працювати в населених пунктах. За словами викладача Юрія, цього дня на трьох локаціях сапери вдосконалювали свої вміння зі знешкодження боєприпасів. Михайло Жило, Олександр Гришевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельничанин Микола каже, що через маленьку пенсію змушена щодня приходити за обідом до благодійної трапезної, що поблизу Свято-Георгіївського храму. Там пенсії дають, то за квартиру того десь понімає. Та й все, та й нема. Що привезли, вони зготовили. Та й їж поняв. А не коштує тоді вон магазин. Та там купиш. Понад 100 людей приходить щодня за обідами до благодійної трапезної, що на вулиці Івана Франка, каже заступник директора Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації Володимир Коломієць. За його словами, 17 квітня, відколи їхній центр почав опікуватися благодійною трапезною, там роздали понад 5 тисяч гарячих обідів на 280 тисяч гривень. Вартість такого обіду для нас 55 гривень, для людей безкоштовно, на безкоштовній основі. Можуть звернутися до нас всі без хатчинки, без притульні. Люди в складних життєвих обставинах, які перебувають, які втратили зв'язки з сім'ями. Є і постійні, є і нові, різні є люди. За словами соціальної працівниці Центру соціальної підтримки та адаптації Неоніли Митрофанової, нині обід на 128 порцій. Розповідає, що сьогодні у меню. Сьогодні в нас на обід капусняк з сметаною, каша ячміна, тефтелі, хліб і чай. Люди можуть тут поїсти, є умови, а можуть забрати з собою в одноразовому посуді. 6 днів в тиждень ми роздаємо їжу і 6 днів міняється меню. Видають гарячі обіди з понеділка до суботи, з 13 до 15 години, каже Володимир Коломієць. За його словами, готують їх у їдальні одного з хмельницьких підприємств, а потім привозять до трапезної. З ними заключений договір, ми харчуємо. З коштів міського бюджету виділено більше 300 тисяч гривень, поки на харчування. Також обіди є безпосередньо в нас в центрі. Тим клієнтам, які проживають у нас на постійній основі. Також безкоштовні, також кожен день гаряче харчування відбувається. 85% відвідувачів трапезної – хмельничани, 15% – переселенці, розповідає Неоніла Митрофанова. Каже, вони ведуть облік своїх відвідувачів. Розповідає, перед обідом усі, хто до них прийшов, мають записатись для отримання своєї порції. Мати обов'язково документ, який засвідчує особу. Кожну людину ми зробили акти обстеження умов, в яких вона проживає, щоб знати, чи ця людина потребує їжу чи ні. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Дивитися Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.